Можна? Хто тако робить? Коли Господь створив людське тіло, то тіло зразу ж узялось за діло. Всі органи на тілі ожили і дружню раду зразу почали. Щоб тіло могло справу ліпшу дати, треба було начальника обрати. Звичайно, мозок зразу повважав, що він найбільше має в тілі прав. Він перший всім команду подає, то зрозуміло, він начальник є. Ні, сказали ноги. Саме ми людей зробили справжніми людьми. Ми хоч команду і не даємо, та мозок ми на собі несемо. Та що вартує мозок, той без нас, сказали руки, розпростершись враз. І чого варті ноги шкарбани, якби ми їм не скинули штани? Тут і хребет не втримавсь від розмови. Та ви пропали всі без мене, без основи. Щинився гамір, наче з грому й злив. Всяк орган себе славив і хвалив. Легені, ребра, зуби з язиком. Усяк вважав себе керівником. Та тут, як то буває все при сварці, озвалася й нарешті дірка в таці. А я? Мене забули ви, панове? Наговорили тут мішок полови? На що всі органи в ту ж хвилю розсміялись, а потім всі довгенько дивувались, що має світу вже кінець настати, бо й дірка в таці хоче керувати. На що у таці дірка образилась, застрайкувала і на ключ закрилась. А через три дні органи на тілі зробились сині і посоловілі. Живіт тріщав, на лоба лізли очі, а мозок плутався в думках, немов у клочі. Стискались ноги, корчились кишки. Легені так набухли, як мішки. І через три дні по цім усім всі визнали начальником своїм маленьку дірку у великій паці. І дружньо узялися всі до праці. Минули в праці осінь і зима, моральці й байці, проста і ясна. Щоб депутатиком верховним стати, не конче розум треба мати. Дякую!